батьків, ну, представники батьків, тоді тренер, тренера, директор. Ми просили підприємця, щоб він звільнив приміщення. І мені здається, що за цей час, з вересня місяця до січня, можна було вже хоча б попитатися знайти. А не в січні місяці знов давати йому на рік в оренду приміщення. І через рік те саме буде. В прошколі дійсно діти не мають де займатися. Вони шукають місця у звичайних школах. А спортзал просто здається в оренду, ну, не знаю, для підприємця. Ніколи в житті я ніякого разу не бачила, скільки там моя дитина 3 роки ходить, щоб в той спортзал ходили діти. Там весь час ходять здорові дітки. Ми це приміщення обстежили і будемо казати, мова йде про новий договір оренди, а не про продовження, так як я пояснила, що не шкодові потреби документи. Зауваження балансу утримувача щодо несвоєчасної сплати орендної плати чи комунальних послуг не було. Справді, що 2 роки назад, коли цей підприємець зайшов в це приміщення, воно нікому не треба було, воно нікому не було потрібно. Він там здійснив ремонт, впадав із свої гроші підприємець, організував там спортивний зал. Чи правильно це, чи неправильно, мені важко зараз судити, але цей факт відбувся. І нікому цей підприємець не заважав, навпаки, нормально співпрацював з адміністрацією спортивної школи, і все не було нормально. Ситуація різко змінилася, коли в нього договір почав закінчуватись, коли почались виплати. Давайте ми не будемо таким чином наказувати підприємців, а дамо можливість нормально допрацювати, висилимо його про Держрух, можливо, навіть раніше, що він знайде можливість переїхати. І потім будемо розводити нормально нові секції спортивні, які в яких є необхідність. Приходив директор, приходили тренери і аргументували це все-таки тим, що треба відмовити в оренді для того, щоб там займалися діти. Де вже поділися діти? От в мене питання. Чи вже виникла ця проблема? Чи дітей нема? Чи пропозицій нема? Чи там не хочуть тренери викладати? Ви забираєте можливість дітей фізичної підготовки і займатися спортом. На перспективу, якщо ми говоримо про розвиток спортивних шкіл, ну не місце качався, де качається здоров'я дяді, при всій повазі до цього підприємця, на перспективу, важливо за рік, півтора-два. Все-таки поступово мають вивільнятися ці площі для того, щоб вони мали сидіти. Але з іншого боку, ми не можемо відразу вигнати і людей, і цього підприємця на вулицю, правильно? Це приміщення, якщо ти знаєш, воно було в жахливому стані, я туди прийшов. Все життя займався в цій спортивній школі, так як я живу напроти спортивної школи. Все життя я туди ходив. У мене життя моє – це спорт. В спортивній нашій школі займаються діти. У нас з директором спортивної школи була домовленість, ніяких за цей період у нас проблем взагалі не було. Я взяв кредит в тренажерному залу, щоб поставити обладнання. Я зробив тренажер не тільки для себе, я зробив тренажер для всіх. Ось, в тренажерному залі займалися практично всі секції, які входять до спортивної школи.